створювати наступи і контрнаступи, і захист в пресі постійно, кожного дня. Це був повний жах у 23-му році. Я розумію, що це не ми почали, але ми почали грати в ту гру, яку нав'язали медіа, перш за все, іноземні. Mm-hmm. Ну, так не буває. В сучасному світі називається будь-яка активна дія, вона має бути несподіваною максимально. Я розумію, що в нашому світі, коли супутники висять, нічого несподіваного бути не може, але все ж таки. А весь 23-й рік, згадайте, ми обговорювали, коли ми почнемо, куди ми почнемо. Я вже казав, слухайте, так давайте вже камери поставимо на моменті. Веб-камери? В онлайн. А, просто навіщо веб-камери? Телебачення позовемо іноземне, західне. Поставте камери, і от в онлайні виходить кореспондент і каже, Україна почала контрнаступ, дивіться за мною, бахає щось.